Давай. Ми друга рота 46-го окремого стрілецького батальйону. Після двохтижневого бойового злагодження вирушили на бойові позиції. Зі слів командира батальйону, це мало бути місто Запоріжжя. Але прибули ми в Луганську область під місто Попасне, де нам було дано вказівку зайняти бойові позиції та оборону села Камишова. При перших хвилин прибуття на свої позиції були обстріляні мінометним вогнем. Незважаючи на це, ми зайняли бойові позиції і почали окопуватися. Першу добу ми протрималися під мінометами та стрілецькою вогнем. За першу добу нам не було поставлено ні краплі води, ні їжі. Своїми силами ми достачали собі воду. На радіостанції та зв'язку в нас не було. Радіостанції були такі командира роти, командира взводу. При пораненні медичної служби не під'їжджали, через що загинув наш один боєць з важкими пораненнями. Після того, коли ми почали наступати на нас гелікоптери та літаки, гради, командир роти наш прийняв рішення про відступ з наших позицій. При організації відступу відступили всі. Через 10 хвилин після того, як ми покинули свої позиції, вони були накриті фосфором. Якби ми залишилися на своїх позиціях, з нас би, з усіх, хто тут стоїть, не вижив би ніхто. Абсолютно ніхто. Зараз вище командування хоче зробити з нас дезертирів. Просимо вище наше керівництво прийняти рішення, надати правову оцінку нашому командуванню. Дякую. Збройно, скажи. Ми пішли проти артилерії і авіації ось таким озброєнням. Перша світова війна, Друга світова війна. І оце наші найновіші розробки, з якими ми мали воювати проти гелікоптерів, які обсипали нас просто безбожно, і артилерії, яка чим далі, тим більшим калібром зрівнювала наші окопи просто з землею. Після найсильніших обстрілів, зустрівши вже просто прицільний вогонь по наших позиціях, ми почали відступати. На мені зараз кров нашого побратима Куртяка Романа, якого, на жаль, не вдалося врятувати, хоч ми зробили все, що було в наших силах. На даний момент, на щастя, вся рота вижила. Ми відійшли від позицій, але через це з нас хочуть зробити дезертирів. Просимо вище командування і громадське суспільство дати праву оцінку такому підходу до вирішення нашого питання. Ми вийшли з котла, ми зберегли життя. Давайте доб'ємося разом правди. Можна ще одне? Зараз в такій самій ситуації знаходиться перша стрілецька рота військової частини А 40-74-46-го окремого стрілецького батальйону. Вони, мабуть, не мають змоги вже відійти. І хлопці гинуть. У них вже багато загиблих та багато поранених. Я також маю звернути на це увагу вашу. Прошу вирішення цього питання щонайшвидше. Дякую.